ще в нас є практика, приклад, кейс реалізованого проєкту Українського культурного фонду. Я до слова запрошую Марію Зріву, начальник відділу проєктів міжнародного співробітництва Городенківської міської громади, зокрема про досвід співпраці з УКР. Будь ласка, Марія. Доброго дня. Хочу презентувати проєкт, перший проєкт Городенківської громади, який створено в кінці 2020 року. 1 лютого я прийшла на роботу і перший же день подали на проєкт. Дякуємося, що вдалося реалізувати. Дякую Українському культурному фонду за підтримку. То є проєкт по створенню культурно-туристичного маршруту від Зарітера, оскільки на території громади зосереджено, сконцентровано дуже велика кількість пам'яток державного та місцевого значення, і для привернення до них уваги, а також для культурно-туристичного розвитку в громаді виникла така ідея і вдалося реалізувати такий проєкт. До маршруту війшло 10 локацій. Це є наступний костел непорочного зачаття Діви Марії, пам'ятка національного значення, локація, яку створив дует архітектора Бернарда Меретина та скульптора всесвітньо відомого галицького Мікеланджело Георга Івана Пінзеля. Саме в цьому костелі Пінзель створив 33 свої скульптури, і найбільші скульптури, які він створював за всю свою діяльність, це були саме для Городенківського костелу. Також до локації війшла монастирська резиденція, це є також пам'ятка національного значення, яка має понад 2000 квадратних метрів, яка має понад 60 кімнат, і ми надіємося, що в майбутньому вона стане таким культурним центром і такою родзинкою містечка Городенька. Наступною локацією – то є церква Успіння Пресвятої Богородиці, яка також була створена, початок був створений Меретин, починав будувати, продовжив Урбанік, та Пінзель з учнями створили роботи, які ще знаходяться зараз в даній церкві. Наступною пам'яткою є Вірменський костел, то є найдавніша пам'ятка, він побудований у 1706 році. І ми дуже тішимося, що паралельно цього року міській раді вдалося реалізувати ще один проєкт, який зараз є на завершенні. То є проєкт спільно з Великомогірською обласною радою та Єврорегіоном Карпати Україна, збереження та популяризація Вірменського костелу як частини історико-культурної спадщини Карпатського регіону. І нам вдалося усунути аварійність даху, тому що дійсно в аварійному стані знаходиться будівля. Наступною локацією то є велика синагога. Бачите, локації свідчать про те, що в різні часи в Городенці проживало багато общин, як євреїв, так і вірмен, так і поляків. І тому в Городенці сконцентровано багато дуже цікавих пам'яток, і, на жаль, всі вони потребують відновлення. Тому саме для привернення до них уваги і був реалізований даний проект. Наступною пам'яткою є краєзнавчий музей Покуття, який також знаходиться у будівлі, який понад 100 років. В ній знаходиться велика колекція одягу покутського, а також предметів вжитку в покутських родинах. Останньою експозицією то є експозиція «Цегол», яку знайшла як на пам'ятках культур наших дуже цікавих, давніх, і тут мені можна досліджувати, які заводи виробляли цеглу, якою вона була.